Увага! Представники правозахисної організації допоможуть подати документи на отримання допомоги від Управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй. В приміщенні Смілянського виконавчого комітету 6 і 7 жовтня з 9 до 16 внутрішні переміщені особи зможуть зареєструватися для отримання допомоги від Управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй.